Погреби містяни будували переважно у районах п'ятиповерхової забудови. У Дніпрі це проспекти Поля, Мазепи, вулиця Юрія Гагаріна, частина будинків на лівому березі. На житлових масивах міста із дев'ятиповерховою забудовою, що зводилися у 70-80-х роках минулого століття, погреби у дворах люди вже не будували. Переважні більшості дніпрян квартири дозволяли зберегти все потрібне всередині. Людмила живе у Хрущівці. Погріб жінці дістався від батьків, користується ним і дотепер. Погреба нам необхідні, тому що у нас маленькі квартири і негде хранити овочі, так як зимою овочі дуже дорогі, ми з осені їх закупляємо і складаємо в ці погреба, і за цього живемо, виживаємо. Прекрасно зберігається картошка до літа, до іюня ми кушаємо цю картошку, овочі. Утім, не всіма погребами люди продовжують користуватися. Є багато занедбаних. Кришки розтягли на металолом, тому є небезпека впасти у яму. До того ж, перехожі скидають туди непотріб. Деякі льохи прикриті дерев'яними щитами. Зазирнувши всередину, можна побачити, як там хазяйнують мокриці та чекають на здобич великі павуки. На дні – сміття. Але поруч є погреби із пофарбованими металевими кришками, за якими господарі доглядають. У мерії Дніпра про погреби знають. Они не находятся ни у кого, ни на балансе, ни у одного из коммунальных предприятий. Самое интересное, за всю историю они никогда не были ни на чьем балансе. Те же коммунальные предприятия, которые занимаются обслуживанием жилого фонда, они не могут на них тратить, на содержание, на их обслуживание никаких средств. Якщо занедбаний погріб перетворився на сміттєзвалище і ви хочете його засипати, Михайло Лиценко порадив звертатися до депутата, обраного по вашому округу. У разі, якщо льох використовується, заступник мера зазначив, що його ніхто чіпати не збирається. Сьогодні, окрім місця для зберігання продуктів, погриби стають місцем відпочинку для тварин. На металевій кришці точно частіше, ніж просто на землі. Олександр Славний, Дмитро Петрук, Опенюс, телеканал відкритий.